Люди, які проміняли там якусь ручку чи клавіатуру на автомат, але вони готові все до кінця. Панков. И еще один, да? И Паньковский. И Паньковский. Вы тут ставите в рот, и вот 22 евро. Кожен, хто може захистити країну, має брати до рук зброю. Мені приємно, знаєте, що в перший день війни народні депутати встигли проголосувати потрібні законодавчі рішення про оголошення воєнного стану, а після цього дружненько з всіх фракцій стали в чергу для того, щоб отримати автомат. Наскільки я знаю, понад 100 депутатів взяли зброю і зараз інтегруються в різні батальйони самооборони. Якщо серйозно, то тут всередині нема такого відчуття страху. Страшніше було очікування. Оце безконечне страшне очікування. Ми десь маємо. Ми тут уже. Дякую. Є люди, які вже мають воєнний досвід, які є ветеранами, є люди, які проміняли там якусь ручку чи клавіатуру на автомат, але вони готові все до кінця. Я знаю, який величезний потенціал українців є для повстанства. І сподіваюся, що після перемоги зможу написати історію цієї книжки.